Кімнатні рослини. Люди почали вирощувати кімнатні рослини близько 5000 років тому. Кімнатні рослини створюють приміщенні затишок, комфортну атмосферу, роблять інтер'єр приміщень живим і привабливим. Кімнатні рослини потрібні в кожній квартирі не тільки для затишку. У повітрі закритих приміщень з різних причин накопичуються токсичні речовини. Їх виділяють оздоблювальні матеріали, миючі засоби, водопровідна вода та й повітря, що потрапляє з вулиці, далеко не завжди буває чистим і безпечним. У вихлопах автомобілів і сигаретному димі містяться такі небезпечні для здоров'я речовини, як бензол і толуол. Електромагнітне випромінювання, бактерії і сухе повітря теж не додають здоров'я ні нам, ні шкірі. З усіма цими проблемами допомагають впоратися певні види кімнатних рослин. При вирощуванні кімнатних рослин слід враховувати такі фактори, як освітлення, температура повітря, вологість повітря та полив. Хлорофіту. Оптимальна температура зростання від 15 до 18 градусів за Цельсієм. Витримує зниження до 8 градусів за Цельсієм. Належить до світлолюбних рослин, віддає перевагу яскравому розсіяному світлу, добре росте біля східного чи західного вікна. Вологість повітря суттєвої ролі не грає, хлорофітом цілком стійкий до сухого повітря в приміщенні. Поливають хлорофітом взимку один раз на тиждень, а влітку кожні три дні. Хлорофітом виділяє фітонциди, має значний бактерицидний ефект. За добу рослина може знищити близько 80% хвороботворних мікроорганізмів, що перебувають безпосередньо біля рослини. Хлорофітом очищає повітря від пилу, вуглекислого газу та безлічі шкідливих речовин. Завдяки йому мікроклімат в приміщенні значно поліпшується. Тому його намагаються вирощувати в громадських місцях, школах, дитячих садах, лікарнях. Сансев'єра. Комфортна температура повітря для нормального розвитку сансев'єри повинна бути влітку до плюс 25 градусів за Цельсієм, а взимку плюс 15-16 градусів за Цельсієм. Рослина може переносити і плюс 11 градусів за Цельсієм, але не нижче. При такій температурі розвиток і ріст у рослини зупиняється. Освітленість не так важлива для рослини. Вона добре переносить яскраве світло, півтінь і навіть тінь, але варто її притінити від прямих сонячних променів у спекотну пору року. Вологість повітря для сансев'єри не важлива. Її можна не оприскувати, але потрібно витирати вологою ганчіркою пил за потреби. Поливати цю рослину потрібно м'якою водою кімнатної температури. Влітку поливають один раз на 7 днів, взимку один раз на 14 днів. Сансев'єра входить у десятку найбільш корисних для людини рослин. Вона інактивує шкідливі речовини і бактерії в атмосфері приміщення. До того ж, сансев'єра здатна поглинати запахи, наприклад, на кухні, підвищувати імунітет, позитивно впливати на хворих на діабет і гіпертонію. Традесканція. Улітку температура повинна бути на рівні 25 градусів за Цельсієм. Взимку не перевищувати 12 градусів за Цельсієм. Ідеальним освітленням для традесканції є м'яке розсіяне світло. Однак вона непогано може рости і під прямими сонячними променями. І в півтіні. В приміщенні їй краще виділити місце на західному або східному вікні. Традесканція не страждає від невисокої вологості, але сильну спеку і при дуже сухому повітрі оприскування для неї буде незайвим. Домашня традесканція вимагає навесні і влітку рясного регулярного поливу. Але в горщику вода при цьому не повинна застоюватися. Взимку поливає через 3-4 дні після висихання ґрунту зверху. Традесканція – це джерело радості та натхнення. Вона здатна заряджати енергією, загострювати почуття гумору, дарувати надію –